13 грудня – 145-та річниця з дня народження автора всесвітньо відомої колядки «Щедрик», композитора, хорового диригента, громадського діяча і педагога Миколи Леонтовича. На початку ХХ століття митець 4 роки жив та працював у тоді ще невеличкому пристанційному селищі Гришини, нинішньому Покровську. На початку 90-х ми разом з Валентиною Миколаївною Стрюк, на той час завідуючою відділом охорони пам'ятників історії міськвиконкому, ініціювали пропозицію про увіковічення пам'яті Миколи Леонтовича в нашому місці у вигляді меморіальної дошки. В результаті така дошка в 1993 році була виготовлена Донецьким художнім комбінатом. Скульптор Лютий, на жаль, імені не пам'ятаю, врахував в ній всі мої зауваження і пропозиції як архітектора і художника, і вона була встановлена. Друга меморіальна дошка встановлена на колишній будівлі залізничного училища, де вчителював Микола Леонтович. А у 1977-му його ім'ям названа музична школа. Ім'я його увічнено в назві одній із вулиць нашого міста. В серпні 2018 року перед парком «Ювілейний» встановлена скульптурна композиція, присвячена цьому видатному композитору. З 2017 року в центрі герба та прапору міста розташована ластівка, яка є символом в геральдиці надії, щастя, відродження, доброї новини, а також символічної згадки про Миколу Дмитровича Леонтовича, видатного композитора, 4 роки життя якого пов'язані з нашим містом, та його всесвітньо відомого твору «Щедрик». З 2018 року у центрі Покровська встановлені кам'яні скульптури, але не всі знають, що вони теж пов'язані з творчістю видатного композитора. Вони були створені в рамках першого міжнародного симпозіуму скульптури в камені «Музика міста». 8 скульпторів із Білорусі, України та Греції працювали протягом 20 днів в центральній парковій зоні нашого міста, в сквері Соборний, і створювали ці скульптури просто неба. До початку війни у Покровському історичному музеї зберігалась дерев'яна сухарниця, виготовлена батьком Миколи Леонтовича. Наразі експонат евакуйований у безпечне місце. І досі історики та краєзнавці досліджують хронологію написання всесвітньо відомої колядки «Щедрик». Вивчала її і Валентина Стрюк, готуючи історично-біографічний нарис про життя і творчість Миколи Леонтовича. Леонтович дуже прискіпливо відносився до своїх музичних обробок, оранжувань. Він багато музичних творів, які клав на музику, ноти знищував. Це цікаво і Щедрика, але він в останню мить передумав і поклав серед тих нот, які потребують доробки. Впродовж 10 років композитор повертався до написання, покращення твору. Тому було кілька варіантів «Щедрика». А останній, п'ятий, в 19-му році, коли він готувався подати для друку цей твір свій музичний, і готувався диригент Олександр Кошиць, готувався на турне по Америці і у репертуар виступу свого хору включив «Щедрик». Це був остаточний варіант «Щедрика», який полетів за океан, а звідти розлетівся по всьому світу. Щороку до річниці з дня народження Миколи Леонтовича учні і викладачі Покровської музичної школи готують концерт. Цього разу він пройшов в режимі онлайн. У цьому концерті звучала тричі обробка Леонтовича «Щедрик». Перша – це звучала в обробці ансамбля скрипалів, потім в дитячому ансамблі в сучасному вигляді, в сучасному естрадному вигляді, це вокальний ансамбль «Акварель». І в класичному вигляді «Щедрик» Леонтовича в народний ансамбль «Гармонія». Також вихованці музичної школи підготували вироби до творів Миколи Леонтовича. А в день народження композитора у парку «Ювілейний» пройшла акція «Покровська ластівка».
Акція «Покровська ластівка» була ініційована відділом культури, туризму та охорони культурної спадщини Покровської міської ради до 145-річчя дня народження Миколи Дмитровича Леонтовича. Всі заклади культури нашої громади долучились до цієї акції «Покровська ластівка». Микола Леонтович товаришував з відомими українськими письменниками та поетами, які оспівують його творчість в своїх віршах. І сьогодні наші місцеві віршувальники продовжують популяризувати ім'я земляка-композитора. Зараз я вам продекламую один із віршів покровської письменниці та поетеси Любові Чорної. Лунає щедрик під віконцем, дударик під грайливим сонцем. У храмах, юрочистих залах звучить мелодія яскрава. Митця шанує наше місто. І вірю, через років 200 в серцях славетної країни не згасне вогник України.